Не перше влучання наших захисників за цю добу по російським базам, в тому числі от була атака морських дронів разом з повітряними дронами СБУ у Криму на озері Донузлав було знищено російську базу берегової охорони. Що це за така сила, що це за безпосередньо база і в чому їхня важливість у певній тій чи іншій акваторії і чому ж їх треба було знищити і знову ж таки, ну, ода магурам, які, ну, просто росіяни не знають, що з ними робити в прямому сенсі цього слова, нічого не допомагає від них. Ну, бачите, що стосується безпілотних систем, в тому числі і морських, якраз ця атака вона співпала з відповідною заявою командувача сил безпілотних систем полковника Сухаревського, який назвав сьогодні більш-менш точну цифру, скільки у нас розроблено різного виду безпілотних систем, мабуть, враховано сюди і морські, а можливо і підводні дрони в тому числі, то їх така номенклатура понад 165, що не може не вражати. Тут взагалі мова має йти, і про це зараз російські внутрішні пабліки дуже багато військового спрямування, дуже багато пишуть, дуже багато говорять. Ну, власне, ми згадували сьогодні Лівобережжя, то ці завдання, які там виконуються з нанесення ураження відповідним окупаційним військам, вони здійснюються в тому числі за рахунок нашого домінування, наприклад, на сьогодні так званому малому повітрі. Тобто мова йде про використання дронів. І, власне, підходи до наших островів дніпровських, вони в тому числі мінуються дистанційно з допомогою безпілотників. І, власне, це відбувається по всій лінії бойового зіткнення. Повертаючись до берегової охорони, що дуже важливо в даному випадку, те, що російська оборона берегової охорони, вона проривається. Бачите, ворог дуже багато задіює там сил та засобів для того, щоб огородити якраз військово-морські об'єкти на території Криму від можливих проривів магури або інших наших дронів. Це не вдається, і те, що рушиться інфраструктура. Тобто сьогодні ми говоримо, наскільки мені відомо, про ураження відповідно командного пункту. Ми говоримо про те, що виникають і виникли проблеми з енергопостачанням. А це є одним з важливих, надзвичайно ключових моментів. Не лише по цьому об'єкту, взагалі, наприклад, по південному узбережжю Криму, ми знаємо, що там досить багато зараз проблем виникло якраз з вимкненням електроенергії. Чи пов'язано це з цією атакою, зараз важко сказати, але тим не менш ураження нанесено. Ну і, власне, ми говоримо про те, що сьогодні ворог нічого не може протиставити нашим дронам «Магура», що дає нам впевненість в тому, що це спекотне літо для Криму буде продовжено. І берегова охорона важлива. Це комунікація, яка здійснює управління обороною Криму. Тобто це не лише флот, це і берегова оборона, це те, що ворог хоче протиставити можливим діям сил оборони України. Ми бачимо, такі ураження відбулися, і це, звичайно, мінус для ворога.